На початку серпня в Абу-Дабі відбувся чемпіонат світу з змішаних єдиноборств. Серед 40 країн та понад 600 спортсменів з усього світу мукачівець Роман Фіало став бронзовим призером чемпіонату. Щоб досягти високих результатів та гідно представити Україну на міжнародній арені, спортсмен відповідально підійшов до змагань. Тривало 2-3 місяці. Так було важко, по 2 тренування в день, зранку, ввечері. І також їздив на тренувальні збори в Карпати, де було по 3 тренування в день. Дуже серйозна підготовка була, всі переживали, були наработки різні, що треба йому для ударки, були спортсмени, готувалися спортсмени до нього, під нього, які були і боролися, і в стійці, і в партері, на землі. Ну і старалися, щоб у нього фізуха була сильна, щоб дихав, щоб не боявся, щоб морально його підготувати. Тренери пишаються тим, що їхній вихованець зміг досягти таких результатів і здобути бронзу на чемпіонаті світу. Кажуть, дисципліна та здоровий спосіб життя – запорука гарного результату в спорті. До чемпіонату світу потрібно готуватися найкраще. Їздив Рома на збори в Франківську область, тренувався у Федора Миколайовича, тренера збірної України з бойового самбо. Працював з кращими спортсменами України і світу, які так само брали участь в чемпіонаті світу в Абу-Дабі. Характер, воля до перемоги, його праця, тільки якщо ти добре готуєшся, працюєш, викладаєшся на тренуваннях, тоді ти будеш впевнений в собі на змаганнях і не буде такого, можна сказати, там мандражу, там переживання. І, звісно, це все праця і тренерів, праця батька, який збирав кошти, звісно, на поїздку, вона не є дешева. Дуже раді, тому що це дуже серйозний чемпіонат і вибороти бронзу на чемпіонаті світу – це 4 поєдинки, це дуже велике. Третє місце на світі – це прекрасний результат, тому що він показує хороші перспективи. Надіємося, на другий рік він стане першим. Та не тренуваннями єдиними вдається досягти вершин. Велику роль у підготовці і, власне, у самих боях відіграє підтримка рідних та близьких. Важче було настроїтися морально, вийти виступити, коли багато людей підтримує тебе. Хотілося достойно виступити і зайняти якесь місце. Наполегливість спортсмена та достатня підготовка допомогли отримати хороші результати. Як зазначає тренер Романа, на наступний рік будуть боротися за золото на цьому ж турнірі.